Ну і далі з нами на зв'язку Павло Жебрівський, командир батальйону бойове братерство України територіальної оборони. І в минулому він був головою Донецької військово-цивільної адміністрації. Пане Павле, доброго дня. Вітаю вас. Вітаю вас. Почну, мабуть, все-таки з колишньої вашої посади, з голови Донецької військово-цивільної адміністрації. І Маріуполь, ваша думка, навіщо вони вчепилися в це місто? Ну, насправді, просто місто, декілька живе завдання – це складачи до 10 міст і змусити поставити тут фактично свою маріонетковий режим, який би, власне, був сателітом Московії. Але є і менше таке завдання – це пробити з посуходолу, в принципі, до Криму, з Московії до Криму. І це також, тобто, вони вирішують не одне завдання. Одне завдання максимальне – це упокорити всю Україну. І або, якщо цього не вийде, то на деякий час пробити, в принципі, оцей шлях до Криму. Посуходолу. І, власне, по цим двом напрямкам вони працюють, і Маріуполь як твердиня, як фортеця – стоїть і не здається, і, власне, такий напруг є. Із цих 10 міст, яких вони хотіли оточити, окупувати, в першу чергу, це в тому числі і Маріуполь входить. Київ, Херсон, Миколаїв, Суми, Чернігів, Дніпро, Запоріжжя, Київ, звичайно, і Миколаїв. І це все таке завдання, яке стоїть. Але Маріуполь суттєво змінився порівняно з 2014 роком. На сьогоднішній день від бойового братерства територіальної оборони і Збройних силах служить багато воїнів. І особливо по територіальній обороні ще перед нападом говорили, що 90% маріупольчан готові захищати своє місто, і вони відчувають насправді себе українцями. Через це є ось така проблема, але Маріуполь насправді місто-герой. А як вони сподівалися, от добре, вони бачать цей спротив українців, які чинять українців, вже не можна цього не помітити. Як вони розраховують, на що вони розраховують? Вони поставлять свою адміністрацію, вони думають, що ця адміністрація довго втримається, в нас люди беззбройні кидаються на БТР, в нас дівчата палять їх коктейлями Молотова. На що вони розраховують? Ну, Путін насправді, в принципі, скасував всі шляхи свого відступу. У нього тільки завдання вперед, для того, щоб ми утилізовували біоматеріал, який він пускає під українську зброю. А, власне, те, що він напав і він розраховував 2-3, 5 днів, і фактично маріонетковий режим в Києві буде, і тоді цілі будуть досягнуті, і Євросоюз, західні партнери не встигнуть ввести ті санкції, про які говорять. Це все не вдалося. Після цього всього він почав шантажувати, в принципі, весь західний цивілізаційний світ. Оце захват Чорнобильської АЕС, захват Запорізької АЕС. Це посил того, що він не зупиниться перед застосуванням ядерної зброї. І ми бачимо, що в тому числі наші партнери сьогодні побоюються цього всього і не передають тих Міги-29, які вкрай потрібні Україні. Деякої мети, такої психологічної, він досягнув. Але він розуміє, що підібгавши хвіст, він не зможе втекти. І через це, насправді, на жаль, потрібно очікувати подальшого загострення, подальшої скритої і відкритої мобілізації. І, на жаль, за 1-2-3 дні, навіть до мого ювілею за 10 днів, ця війна не закінчиться. Через це нам потрібно боронити Україну, вбивати московитів там, де вони відстали, там, де вони заблукали і так далі, і так далі, бо тільки утилізація. Знаєте, я довго думав, хто може зупинити оце нещастя, оцього покруча Путіна. І зрозумів, що фактично є західні країни. Визначено, що вони санкції застосовують, допомагають, надають військову допомогу, військово-технічну допомогу, надають економічну допомогу Україні. І, скоріш за все, на цьому етапі цим вони і обмежаться. Чи може Україна, в принципі, дійти до Урала, мабуть, може, але дуже важко і з багатьма смертями буде. Але упокорити, заспокоїти пуйла може тільки московицький, оцей рашистсько налаштований люд.
Але для цього українці мають утилізувати 1050-70 оцих... Пане Павле, ви ж бачите, ну в них втрати фактично по тисячі на день. І ви чули розмови цих полонених з їх мамками. Ви бачили переписку тих мамок, які їдуть забирати в Ростов тіла своїх, які бачать, ну, все це. Нуль реакції, нуль. Це люди без гідності, люди без розуміння, ну, це раби, що ми від них хочемо. Абсолютно правильно, раби. Чому я і говорю про 50-70 тисяч? Дві третини матерів і жінок, отримавши 5 мільйонів рублів за вбитого сина або чоловіка, будуть журитися з приводу того, що він у них один, що вони не отримують більше цих там 5, не 5, а 10 мільйонів рублів. Але третина все-таки задумається і третина буде спричиняти супротив і будуть більш масові виходи. Через це 12, 20, 30 тисяч – це цього мало. Це величезна кількість. Для українців кожне людське життя – це є величезною, найбільшою цінністю. Для цього біоматеріалу це просто розходний матеріал. Але частина з них є. Коли я говорю про 50-70 тисяч, то я ділю на три. І фактично це ті, хто реально може спричинити акції масового протесту на Московії. І, безумовно, в оточенні Путіна є люди, які хочуть його усунути. Але для цього, в тому числі, і їм потрібно підґрунтя. І, на жаль, наша місія знову така – зупинити оцих дикунів, цю орду від наступу на цивілізацію західну, взагалі людську цивілізацію. Ну, ось, на жаль, от така наша місія, і ми маємо утилізовувати, утилізовувати і ще раз утилізовувати. А тут ще точаться такі думки, зважаючи на ментальність Орди, яка є у росіян, що просто відтіснити їх, звільнити територію України буде недостатньо. І Росія має розвалитися на клаптики, тому що, ну, власне, вони ж потім можуть якось собі стати на Північна Корея стайл, відбудуватися, виростити собі якогось нового там гноміка, назвати його умовно там Путін-2, і все одно потім йти і мститися. Ми подразник для них. Тому тільки розпад Росії на маленькі клаптики, чим менше, тим краще. Оце ніби запорука процвітання України в майбутньому. Це правда. Допоки живе оцей московицький звір, знаєте, я дав визначення рашизму. Рашизм – це філософія рабства. А от не фашизм, а рашизм. На сьогоднішній день наші громадяни часто говорять московицький фашизм. Ні, це не фашизм, це ще гірше, це рашизм. Бо рашизм – це філософія рабства. І ці раби, поки будуть об'єднані в якусь структуру велику, яку обзивають державою, до тих пір буде загроза для України. І оцей Карфаген Московія безумовно має бути зруйнований. Колись Збігнєв Бжезинський обізвав Совєтський Союз імперією зла і говорив, що цивілізація, західна цивілізація, не може жити спокійно, поки буде такий монстр, як Совєтський Союз, жити. А сьогодні ми вже, Совєтський Союз розвалився, західний світ на деякий час відчув себе вільно, незалежно і почав торгувати, почав, в принципі, налагоджувати стосунки з московитами і так далі. Але для України присутність московицької держави в тих розмірах, яких сьогодні вона є, це буде постійною загрозою. Тут достатньо на телеканалах почали багато показувати російських лібералів. Я хочу нагадати слова Винниченка, що московицький ліберал закінчується на українському питанні. Ніколи московити не визнають український народ за політичну націю. Ніколи вони не визнають, що у нас зовсім інший архетип. Так от, московити – це оцей архетип раба. Починаємо від Івана Грозного, коли бояри з величезними статками розпластувалися перед Іоанном IV. Згадуємо навіть Московська церква, яка говорить, що людина – раб Божий. А навіть інші православні церкви, в тому числі Православна церква України, говорить, що людина – це дитя Боже. І оце рабство навіть в тих скрепах записано у них. І, власне, допоки оцей Карфаген існує, то загроза Україні не пройде. Чи наше покоління, чи покоління наших дітей
можливо, після вигнання московитів з української території будуть відчувати себе, розвиватися, знову відбудовувати країну. Але обов'язково внуки, правнуки знову зіткнуться з оцією філософією рабства. І через це, безумовно, нам потрібно думати не тільки про вихід на кордони 91-го року. Ми маємо чітко ставити мету і спонукати наших партнерів західних, що Московицька імперія, як Совєтський Союз, має зникнути з мапи. Ми маємо пам'ятати про наші східні креси – Кубань, Ростовщину, Воронежщину, Курщину, Брянщину, де є український архетип. Я не кажу, як вони себе обзивають сьогодні – росіянами чи ще кимось. Бо нації діляться по архетипу. Що у них цінністю? Тобто для українця ключовою цінністю є прагнення волі. От якщо ти прагнеш пане волі, пане, ти... Я дуже перепрошую, я спілкувалася просто з жителями Брянщини, на жаль, в мене там родичі. Але я не скажу, що ці 20 років російської пропаганди позитивно вплинули на цей архетип. Я би зараз цих людей назвала, перепрошую, манкуртами і аж ніяк не українцями за архетипом. А ви знаєте, я коли в 15-му році очолив Донецьку військову цивільну адміністрацію, то в Маріуполі також були різні настрої. Але по великому рахунку повернення до правитоків, їм потрібно оту квартирку відкрити, щоб оцей повітря волі нагадало їм про їхній архетип. Тобто я переконаний, що житель Московської чи Вологодської області, ти їм хоч двері настіж відкривай, оцього прагнення волі не відбудеться. А от для Курщини, Брянщини і отих крес, про які я говорив, коли вони відчують, коли вони почують оце подих свіжого повітря, ви побачите, як повернеться. Як повернулося в Маріуполі, як повернулося в Турецьку, як повернулося в Слов'янську і в багатьох інших містах Донеччини. Хоча казали, Донеччина пройшла катарсис з бойовими діями. Хіба що Брянщина і Ростовщина пройде катарсис з бойовими діями? Ну, знаєте, уже перша точка У, яка приземлилася на аеродромі в Мілєрово, говорить про те, що, власне, в цій частині вони думають, що вони відсидяться і війна буде точитися тільки на території України. Вони відчують подих війни, тому що коли ми будемо виходити на наші кордони, навіть по 91-му році, то, власне, і туди буде долітати, і вони також відчують цей подих війни. Я думаю, що по великому рахунку просто пересидіти їм не вдасться. І в цій частині з кожним днем, з кожним тижнем московити будуть відчувати оце все, що нашарування, яке лилося із телебачення, з телевізії і так далі. Оцю геббельсовську пропаганду, вони, в принципі, вона буде розвінчана отими складощами в житті, отими смертями їхніх односельчан, містян і так далі, і так далі. Не відчути вони не зможуть. І коли буде свіжий подих, то повірте, що ваші родичі будуть кращими українцями, чим той так званий українець, якого ми показували із Харкова, який за 40 тисяч гривень маму рідну і рідне місто продав. Ну, будемо сподіватися, але насправді тільки віра в розвалену безлюдну Росію тішить українців. Ну, це правда, об'єктивно. Але ми над цим маємо працювати. Я не знаю, чи це буде в один, чи це в два, чи це в три етапи. Але для того, щоб, от знаєте, я дуже хочу своїм дітям і внукам, разом зі мною воює мій син, але я хочу, щоб його син уже точно не воював. Але для цього ми маємо розвалити Московію. І якщо ми любимо, а я страшенно люблю своїх дітей, і майбутніх, і нинішніх внуків. І мені дуже хочеться, щоб вони такої загрози від цієї орди не мали. Приєднуюся до цього побажання. Дякую вам дуже. Павло Жебрівський, командир батальйону бойове братерство України територіальної оборони. Ну і колись голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації був з нами.